У Дніпрі досі не запрацювали 14 маршрутів міського транспорту. Насамперед, запевняють у міській раді, це пов'язано із відсутністю нормального рухомого складу. Перемовини із перевізниками тривають. Наразі місто обслуговують 211 великих автобусів, 364 середніх і 336 малих. З 12 червня планується відновлення роботи автобусних маршрутів з Краснопілля 151А та 151Б до кінцевої зупинки нових центрів. Тобто зараз вони працюють до Шильнику, ми наступного тижня вже відновимо до кінцевої зупинки новий центр. Також з 15 червня на маршрут номер 23 з житлового масиву Ломівський до нового центру були поставлені внаслідок перемовин з перевізником три великих автобуси. Це два автобуси ДАФ та один великий автобус МАВ. Протягом цього тижня ще буде додано один великий автобус МАВ.